15 травня відкрито рух по шляхопроводам по вулиці Богатирській, завершено перший етап робіт. Було влаштовано нову бетонну плиту проїзної частини та тротуарів, влаштовано гідроізоляцію, деформаційні шви, влаштовано нове двошарове асфальтобетонне покриття та зовнішнє освітлення. І зараз продовжується другий етап робіт. Розбирається мостове полотно, проводиться демонтаж карнизних блоків, після чого будуть виконуватися роботи з заміни опорних частин на обох шляхопроводах. Другий етап робіт і завершення робіт на шляхопроводах планується до кінця поточного року.